робили, старались, щоб все було гарно, по-хазяйськи. А зараз руїна. Після нічного обстрілу від господарчого будинку пані Тетяни нічого не залишилось. На місці споруди велика вирва та купа ґрунту з битою цеглою. Дах там лежить. По сусідству. До охайного будиночка пані Валентини ворожі ракети прилітали вже тричі. Щоразу вона вперто прибирає скалки і ремонтує пошкодження. Будемо якось жити, я точно буду, упевнена пенсіонерка. Позвоню сину, а черепицю знімає. Ой. І потолки все попадало, ладно, нічого. Внаслідок обстрілу зруйновано також один із військових об'єктів. За інформацією армійців, росіяни завдали по місту 9 комбінованих ударів. Ворог вдарив із систем С-300 та кількома снарядами з касетними зарядами. На щастя, обійшлося без жертв. Було 6 ракет протиповітряної оборони з пусковою установкою типу С-300. Окрім того, ще кілька касетних боєприпасів по околицях міста Миколаєва. У Миколаївській області ворог зруйнував або пошкодив більше 7 тисяч житлових будинків соціальних об'єктів. Серед них школи, лікарні, дитячі садочки, комунальні заклади. Наші бійці на південному напрямку помстилися за Миколаївську гімназію номер 2, яку росіяни зруйнували минулого тижня, і відправили снаряди до ворожих позицій. Олена Гарячева, Денис Ліж, Факти, ICTV, єдині новини.